Нещодавно в мережі знову з'явилось багато чуток та витоків інформації стосовно iPhone SE 4. Деякі ресурси навіть опублікували CAD-файли, тобто максимально точні рендери моделі зі всіма справжніми розмірами, які заздалегідь передаються виробникам аксесуарів, зокрема чохлів та захисних стекол. І вони показують насправді цікаві зміни. Тож в цьому відео обговоримо все, що наразі відомо про iPhone SE 4. А саме, дизайн, характеристики та дату виходу найбюджетнішої моделі від Apple. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube-каналі Vector.ua. Поїхали! Ресурс 91Mobiles опублікував ексклюзивні CAD-рендери iPhone SE 4. Цей ресурс вже й раніше зливав такі матеріали. Наприклад, вони опублікували CAD-рендери iPhone 14 Pro, а також ряд інших смартфонів, такі як OnePlus 11 Pro, Samsung Galaxy Flip 4, набагато раніше, ніж ті були випущені. І як виявилось, всі ці CAD-рендери були правдивими, і смартфони вийшли абсолютно такими ж, як було показано на злитих матеріалах. Тому є дуже великий шанс, що CAD-рендери iPhone SE 4 від 91Mobiles будуть достовірні. І так, що ж нам демонструють ці CAD-рендери? Перш за все, ми можемо побачити, що iPhone SE 4 отримає редизайн. Він буде дуже сильно нагадувати дизайн iPhone 14 з невеликими змінами. Заокруглених граней, які ми мали на попередніх двох поколіннях iPhone SE, відтепер не буде. Замість них будуть прямі грані. Також рамки навколо дисплея будуть набагато меншими, порівняно з тим, що ми маємо зараз. А в верхній частині дисплея буде виріз у вигляді чубчика, в якому буде знаходитись фронтальна камера та датчик Face ID. Це створює набагато сучасніший вигляд. Цікаво те, що ресурс MacRumors повідомив про ці зміни і такий редизайн ще в вересні 2023 року, що iPhone SE 4 використовуватиме модифіковану версію шасі iPhone 14. І в принципі такий крок цілком зрозумілий, тому що iPhone SE 3 це єдиний актуальний смартфон від Apple, який використовує застарілий дизайн, який він запозичив ще з iPhone 6, котрий вийшов в 2014 році. Застаріле співвідношення сторін, величезні рамки, сканер відбитків пальців в кнопці Home і тому подібне. Зараз це справді дуже кидається в очі і виглядає так собі. Крім цього, це ускладнює роботу для розробників підтримувати та оптимізовувати свої програми. Тому що такий маленький 4,7-дюймовий дисплей зі співвідношенням сторін 16:9 сильно вибивається з сучасної картини смартфонів Apple. Перехід на більший 6,1-дюймовий дисплей значно полегшить життя для розробників, але також буде чудовим варіантом для самої компанії Apple. Адже такий дисплей не потрібно розробляти з нуля. Можна просто замовити додаткову партію дисплеїв, які виготовлялися для iPhone 14, і встановити їх в iPhone SE 4. При цьому значно зекономити. Я скажу навіть більше. Ресурс The Elec опублікував інформацію, що Apple веде переговори з компаніями Samsung Display, Boe і Tianma про закупівлю партії OLED-дисплеї для iPhone SE 4. Джерела повідомили, що Samsung Display запропонували ціну за одиницю $30 США. Boe запропонували $35, а Tianma $40 США. При цьому Apple пропонують лише $20 США за дисплей, тому переговори все ще тривають. Ціни на OLED-панелі для iPhone SE 4 значно нижчі, ніж на iPhone 15, оскільки OLED-панелі для SE використовуватимуть перероблені частини та застарілі технології. А це в свою чергу означає, що постачальникам дисплеїв також не потрібно робити додаткові інвестиції в дослідження та розробки. Отже, ціна може бути суттєво знижена. Проте, якщо зараз Apple лише на стадії переговорів про закупівлю компонентів для iPhone SE 4, розраховувати на те, що цей смартфон буде випущено в 2024 році, напевно, не варто. Тому, якщо ви вже зараз планували придбати собі бюджетний iPhone, поки що ідеальним варіантом, на мій погляд, буде саме базовий iPhone 13. Для того, щоб дізнатись актуальну ціну та наявність в магазинах, переходимо на Е-каталог. Як бачимо, iPhone 13 на 128 ГБ вбудованої пам'яті коштує від 20 тисяч гривень. Так, понизу ринку продають лише вітринні варіанти. Якщо хочете повністю новий смартфон, доведеться трішки доплатити. Але за 23-24 тисячі можна знайти чудову пропозицію. А якщо ви любитель компактних смартфонів, можна було б порадити iPhone 13 mini, але зараз я цього зробити не можу. Принаймні, новим його купувати вже не рентабельно. Тому що iPhone 13 mini знятий з виробництва і продають лише якісь залишки в магазинах.
тому ціни стартують від 27 тисяч гривень. Проте за таку ціну вже краще розглядати iPhone 14, базова модель якого продається від 25-26 тисяч гривень. І він буде у всьому кращий, ніж iPhone 13 mini. Звичайно, на Е-каталог ви можете знайти найкращу пропозицію не лише на смартфони Apple, але й взагалі на будь-який пристрій. Тому шукайте товари та порівнюйте ціни на Е-каталог, а посилання на iPhone 13 та 14 я залишу в описі під цим відео. Також ресурс 91 Mobiles опублікував розміри iPhone SE 4. По габаритам він схожий на моделі iPhone 13 та 14, але все-таки розміри не ідентичні. iPhone SE 4 приблизно на 1 мм вищий і трохи тонший за iPhone 14. При цьому MacRumors повідомляють, що iPhone SE 4 буде на 6 грамів легший, ніж iPhone 14, і буде важити всього 165 грамів. Головною причиною зниження ваги є камера. Якщо ми подивимось на кадрендери, то побачимо, що iPhone SE 4 буде мати один великий модуль основної камери. І в принципі це логічно, адже iPhone SE завжди мав лише один модуль основної камери. Цим він і відрізнявся від флагманської лінійки. Проте, що мене найбільше дивує, так це те, наскільки великий розмір самого об'єктива. Камера має набагато більший модуль, ніж поточний iPhone SE 3. І, можливо, iPhone SE 4 отримає такий самий основний модуль камери, який встановлено в iPhone 14. Але якщо звернемо увагу на звіт ресурсу MacRumors, то побачимо, що вони схиляються до того, що iPhone SE 4 матиме одну 48-мегапіксельну основну камеру. І це вже дуже цікаво, адже зараз Apple використовує лише два 48-мегапіксельні сенсори. Той, що встановлено в iPhone 14 Pro Pro Max і в iPhone 15 Pro Pro Max, і той, що встановлено в iPhone 15. Останній модуль трохи менший і, відповідно, і дешевший. Тому, можливо, iPhone SE 4 отримає таку ж основну камеру, яка встановлена в iPhone 15. Що дуже круто. Знову ж, такий крок дозволить компанії Apple зменшити витрати на виробництво і закупити більшу кількість сенсорів за вигіднішою ціною. При цьому це також матиме сенс з точки зору програмного забезпечення, оскільки не потрібно витрачати додаткові кошти на оптимізацію обробки зображення під новий сенсор. Наступне, про що потрібно поговорити, так це про нову кнопку Дія. Вона ж Action Button на iPhone SE 4. На кадрендерах ресурсу 91 Mobiles ця кнопка не фігурує, або її просто не видно. Проте вони також не виключають можливість додавання кнопки Дія в iPhone SE 4. Про це також повідомляє ресурс MacRumors. Згідно з чутками та витоками, ми вже знаємо, що Apple встановить кнопку Дія на звичайний iPhone 16 та 16+. Схоже, компанія Apple хоче додати цю кнопку на весь модельний ряд. Особисто мені ця кнопка, ну, не дуже потрібна. Принаймні, в такому форматі, як зараз. Тому що вона досить мала і в важкодоступному місці. Принаймні, на моєму iPhone 15 Pro Max до цієї кнопки досить важко тягнутись. Ну, і це незручно. І ходять чутки, що Apple збільшить розмір кнопки Дія в iPhone 16 Pro. Проте, якщо iPhone SE і отримає кнопку Дія, то це буде та ж сама за розміром кнопка, що встановлена в iPhone 15 Pro та Pro Max. Така кнопка більш функціональна, ніж звичайний перемикач в беззвучний режим, але поки що вона виконує дії тільки на довге натискання. Останнє, що показує нам CAD модель 91 Mobiles, це новий роз'єм. І замість застарілого Lightning ми повинні отримати USB Type-C роз'єм. Проте, як і в iPhone 15, цей роз'єм буде підтримувати передачу даних з максимальною швидкістю 480 Мбіт за секунду. Це також цілком логічно, адже всі продукти Apple повинні перейти на USB Type-C до кінця 2024 року, згідно з законодавством ЄС. Що стосується автономності, то з цим з iPhone SE 4 повинно бути все набагато краще, ніж в поточної моделі iPhone SE 3, в якого батарея всього-навсього на 2018 мАч. За чутками, iPhone SE 4 отримає той самий акумулятор ємністю 3279 мАч, що й iPhone 14. Тому він повинен мати такий самий час автономної роботи. Тобто на повноцінний день активного використання його повинно вистачати. На рахунок процесора поки немає ніякої достовірної інформації, лише чутки та припущення. Поточний iPhone SE 3-го покоління оснащено тим самим чіпом A15, який був в моделі iPhone 13. Тому iPhone SE 4, скоріш за все, отримає чіп Apple A16 Bionic, тому що на топовий чіп Apple A17 Pro в бюджетній моделі розраховувати не варто, адже зберегти відносно бюджетний цінник тоді точно не вийде. Більшість аналітиків сходяться на тому, що iPhone SE 4-го покоління дебютує навесні 2025 року, що збігається з періодом випуску всіх попередніх моделей iPhone SE. Але, зважаючи на кількість чутків,
Чуток не буде дивним, якщо цей пристрій з'явиться на осінній презентації цього року разом з лінійкою iPhone 16. Тому що очікується, що лінійка iPhone 16 буде відносно мінорним оновленням. Але доступний телефон в лінійці може допомогти Apple з продажами, особливо в країнах, що розвиваються. Принаймні, якщо Apple зможе зберегти ціну на колишньому рівні. Проте я не думаю, що це їм вдасться, враховуючи кількість змін та оновлень. Але подивимось. Хотів би почути вашу думку щодо iPhone SE 4-го покоління. Як вам такі зміни і чи чекаєте ви на бюджетний iPhone? Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!